Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про аграрні розписки із головою Агросоюзу України Геннадієм Новіковим. Вітаю вас, пане Геннадію. Аграрна розписка – поняття абсолютно нове для українських аграріїв. Що вона, власне, означає? Ну, це поняття прийшло з Бразилії, бо там є вже 20-річний досвід використання цих аграрних розписок. І вивчали там ціла делегація цей досвід. Чим цікавий? За рахунок цього інструменту Бразилія, якщо перерахувати на нашу площу і на наші можливості України, залучає кожен рік десь 50 мільярдів гривень обігових коштів на технологічні і інші цілі аграрних підприємств або фермерських господарств. А у нас якраз одна з багатьох проблем сільського господарства, але я вважаю, що саме важлива проблема – це недостатність тих фінансових інструментів, які зараз існують на ринку, а це новий інструмент, який дозволить залучити певні кошти, яких зараз якраз аграріям недостатньо. В чому полягають особливості цього нового інструменту залучення додаткових коштів? Ну, особливість в тому, що кошти залучаються в основному під майбутній врожай. Тобто фермер або сільгосппідприємство засіяло поле, отримало сходи і не вистачає якихось обігових коштів. Він виписує таку звану розписку, вона має і товарний, і фінансовий вигляд. Виписує на ту продукцію, ну, може на зерно, на пшеницю, припустимо, і там в цій розписці це як цінний папір, як вексель, але зерновий, в якому розписується, де, в якому місці повинен поставити цей певну кількість зерна, по якій ціні і таке інше. І той, хто отримує цю розписку, це в основному трейдерські структури або структури постачальників матеріальних засобів, це і засоби захисту, і добрива, і інші, і паливо. Вони отримують зернову розписку і натомість поставляють господарствам ту чи іншу продукцію або фінансові ресурси. Така розписка має юридичну силу? Так, і в законі, який підписаний от в грудні президентом про розписки, якраз і включена така гарантія, бо ми намагалися, і це так зроблено і в Бразилії, все-таки, щоб кошти пішли до аграріїв, треба включити максимальні гарантії для тих, хто надає ці кошти, що вони будуть отоварені або повернуті господарствами. А який саме механізм цих гарантій? Це безакцептерне, тобто нотаріальний напис, і можна вже вилучати або зерно, якщо його не хоче хтось там недобросовісний, будемо казати, віддавати, або інші матеріальні ресурси, які прописані в розписці або в порядку вилучення. Тобто не треба ніяких судових там рішень і таке інше. Тобто нотаріальний напис і вже виконується. Тобто прописані максимальні гарантії для тих, хто дає кошти. Таким чином, якщо я даю кошти, і я гарантований в тому, що мені їх повернуть, то я їх буду легше надавати і в більшій кількості. Тобто така собі спрощена процедура отримання кредиту і спрощена система відшкодування боргу? Спрощена система форвардного, якщо так можна сказати, спрощена система форвардного договору. Вона зменшує кількість документів, тобто практично він один, цей документ, і спрощує відносини між... Такий документ ходить, потім трейдер з цим документом може прийти в банк і там отримати кредит, яким і розрахуватися з цим. Ну, так працює в Бразилії і так закладені механізми у нас. Пане Геннадію, от дехто з експертів каже, що такі механізми спрощення призведуть до закріпачення і знищення українських фермерів, а не додаткове фінансування галузі. Закон встановлює нерівність прав боржника і кредитора, кредитор отримає надзвичайні права, а боржник лише обов'язки їх задоволення. От прокоментуйте, будь ласка. Ви знаєте, у нас зразу, коли прийшли інструменти на ринок, і вже працювали форвардні договори, але багато було нерозрахунків, бо призвичайно, що держава списує або таке інше. Пройшов час, і бажаючих надавати кошти зменшилось.
І тому, якщо я, припустимо, продаю 1000 тонн зерна і отримую 70 або 80% ціни зразу наперед, то які мені ще потрібні гарантії, якщо мені сплачують наперед, які мені потрібні гарантії як виробнику? Гарантії того, що я отримую цей врожай. Гарантії того, що я за призначенням використаю ці кошти. Гарантії погодні, можливо, але для цього є страхування, я повинен теж цим займатися, страхувати і таке інше. А от той, хто надає кошти, він, окрім папірця, нічого не отримує, розумієте, папірець. Так от, якщо ми не закладаємо в цей папірець таких гарантій, таких, ну, залізних гарантій повернення, то бажаючих надати ці кошти буде також мало, як і зараз є. Тому я вважаю, що якраз захистити в цьому, бо товаровиробнику надається певна кількість інструментів. І він вибирає, яким скористатися. Чи це банківський кредит, чи це лізинг, чи це аграрна розписка. Він вибирає, яка підходить краще, яка йому зручніша, він вибирає. Якщо ця кількість інструментів достатня, і вона різнопланово підходить до різних аспектів життя сільгоспвиробника, тим краще для товаровиробника. Оце найкраща є гарантія. Заставою в даному випадку виступає врожай. Да, але ви вже торкнулися цього питання. Якщо рік виявився неврожайним, от, що тоді робити? Які гарантії повернення кредитору, його коштів? Я вважаю, що тут повинно обов'язково бути обов'язкове страхування. Майбутній врожай... Воно передбачено законом? Да, дійсно, да, передбачено. І закон же про аграрне страхування, він навіть трошки раніше був підписаний, ну, прийнятий і підписаний президентом. І будемо казати, механізми, які вже існують, тобто, от, припустимо, форвардні контракти, які аграрний фонд вже декілька років, ну, працює за форвардними контрактами, за цією схемою. Відпрацьований вже механізм того, скільки ж надавати на майбутній врожай, яку врожайність закладувати, там середню за 5 років або ще інші. Тобто є інструменти, напевно будуть відбуватися якісь, можливо, негаразди. Але передбачена і заміна, тобто, ну, припустимо, врожай озимої пшениці загинув, але виросла, як у цьому році, до речі, вбачаюсь, в минулому році, виросла кукурудза. То можна значить, зробити механізм заміни, він теж оговорений, там є порядок певний, який можна зробити. Тобто немає питання, що якщо ти вже, ну, вийшов сам на сам з тим, хто дав тобі кошти, то є ще страхові компанії, є ще інші механізми, які товаровик може застосувати, щоб, ну, захистити свої права на те чи інше. А хто сьогодні має можливість використовувати ці аграрні розписки у своїй діяльності? Якщо фермер, то чи він має обов'язково володіти землею? Ну, щоб закласти майбутній врожай, треба показати свої посіви. Ти маєш бути обов'язково власником. Ну, так. Тому що обов'язкова угода. Якщо немає посівів у тебе, то що ж ти можеш закласти? Там це обов'язкова позиція. Які існуватимуть види аграрних розписок? Зернові і товарні, тобто я прошу вибачення, товарні і фінансові. Це коли я взяв кошти, перші, якщо фінансові, то я взяв кошти із певним там відсотком, через певний період повертаю кошти, але за заставою є саме зерно майбутнього врожаю. Або інше, це товарна розписка, це коли я зерно закладую і потім в певне місце, певної якості і певної кількості зерно доставляю в певний час. Згідно закону визначаються якісь певні терміни дії цієї розписки? Ні, це визначається договором між тим, хто купляє, по суті, купляє розписку, і тим, хто її видає. І коли такі розписки з'являться в обігу вже? Ну, нам би хотілося, щоб вчора вони з'явилися. Але, а що для цього потрібно? Ну, будемо казати, певний порядок використання, певні зміни повинні внесені бути і в порядок, і в кодекси, в тому числі виконання виконавчих механізмів по різним судовим рішенням.
Бо треба виписати, прописати, що саме цей механізм він не використовує от ці засоби, він інший механізм використовує. Тобто, щоб закон запрацював, потрібно ще певні. Я думаю, що вже в цьому році на певні види він може запрацювати, можливо, не на самі ранні зернові, але вже десь на кукурудзу, можливо, соняшник, можливо, ще щось, він міг би запрацювати. Що може заставлятися, окрім врожаю? Там питання стоїть худоби. Чому воно буде введено пізніше в дію? Ви знаєте, в принципі, заставляти можна ще все, що завгодно. В принципі, це один з різновидів, і запровадили цей механізм. Саме банківський працівник є автором цього проєкту в Бразилії. І тому це банківський інструмент. Просто він спрощує, тому є певна, будемо казати, і обізнаність сільгоспвиробників і таке інше, їх певна різна підготовка. І тому тоді використали такий спрощений механізм. Але він так спрацював, що з нами поряд навчалися і, будемо казати, державна делегація і Великобританії, і Російської Федерації. Тобто це зацікавило не тільки Україну як державу аграрну, а навіть і високорозвинені країни, така як Англія. А де ще діють ці аграрні розписки, в яких країнах? Певні різновиди є в Аргентині, певні різновиди зараз вводяться і в Росії, бо також. Але ми, я б сказав, із тих делегацій, які були, то ми найскоріше підготували закон. Я вважаю, це заслуга і тих працівників, і Міністерства економіки, і фінансів, і Інституту економіки, який займався цим, бо закон підготовлений, він... Можливо, є якісь у нього вади, які ми ще не бачимо. Але якщо запрацюють, ми їх побачимо і можемо виправити. А чи передбачені штрафні санкції за невиконання обов'язків однієї сторін? Це в рамках того законодавства, яке існує. Або якщо воно прописано якимись окремими додатковими угодами, бо все одно, якщо ми домовляємось, то, можливо, я хочу ще якусь обумовленість. Ну, приклад таким, якщо беруть у банку кредит, підприємство бере, то банк каже, ти повинен закласти директору або власнику, каже, ти повинен закласти ще свою квартиру. Ця квартира коштує там 0,001% від вартості того кредиту. Але це як психологічний засіб, тобто, розумієте, використовується. І ніде в постанов Національного банку не прописана така форма, але банк вводить. Тому там теж можуть бути певні домовленості, але вони не прописані законом. На вашу думку, все-таки, хто більше виграє від введення в дію аграрних розписок, аграрій чи кредитор? Ну, ви знаєте, тут, напевно, виграють і ті, і інші, бо одним потрібна гарантія того, що товар, який вони потім експортують і далі, він є в наявності, вони, по суті, його собі фрахтують зарані. А товаровиробник отримує кошти, необхідні для отримання саме цієї продукції, але з виконанням всієї технологічного ланцюга, і тому він отримує його кращої якості, більшої кількості, розумієте, і тому виграє і той, і інший. Бо якраз от цих механізмів не вистачає. Коли треба виконати, припустимо, вкласти в гектар там 3-4 тисячі гривень в певну культуру на гектар, а у товаровиробника є тільки дві, то він вибирає щось головне. А сільське господарство – це така галузь, де не головного немає. Жива рослина, жива тварина, вона потребує повсякденного своєї уваги. На сам кінець, яка економічна здоцільність ведення в обіг аграрних розписок? Скільки вдасться залучити коштів на теренах України? Я сказав, які є співвідношення з точки зору такого вже, як мається в Бразилії, але він уже 20 років там напрацьовується. Але розраховуємо, якщо нам вдасться десь от найближчий, десь на 10 мільярдів, це абсолютно така цифра, навіть з запасом реальна, 10 мільярдів, то це вже буде плюс, якщо навіть 10 мільярдів. Якщо запрацює ринок і довіра виросте між
то, в принципі, я вважаю, що дуже багато товаровиробників будуть використовувати цей механізм, бо він гарантує споживача. Я можу порахувати свою собівартість, можу порахувати ту ціну і зразу закласти собі якусь певну рентабельність. Можна ловити журавля в небі, а можна синицю в руках. Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, це був голова Агросоюзу України Геннадій Новіков. Ми говорили про аграрні розписки. Залишайтесь на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.